Це Національний технічний університет імені Пулюя. У холі навчального закладу волонтери сортують і складають у ящики продукти. Люди приносили все – сало, закрутки, варення, діти – шоколадки, малювали малюнки, печення, носки якісь. Ну, хто що мав, то приносив кошти. Ну, тут, ви бачите, є і паски. Продукти зносили звичайні люди, підприємці, учбові заклади і багато небайдужих людей. Долучилися до акції і викладачі технічного університету. Вони закупили 50 пасок, розповіла про це голова профспілкової організації цього навчального закладу Оксана Гарматюк. Ми зробили на початку тижня оголошення, що ми у фоє корпусу номер 1 збираємо великодний кошик для воїнів ООС. Хто міг сюди прийти в корпус номер 1 у фоє корпусу, то приніс чи домашні закрутки, чи принесли якісь інші смаколики. Тобто ми долучилися, як могли в цьому році. 30 малюнків і солодощів передали школярі з Боршева і Тернополя, каже волонтер Сергій Ліп'янін. Їх також відправлять бійцям. Бачите, такі от малюночки передавали автобусами. От з Борщова, бачите, підписані шоколадки. Люблю, бажаю удачі, щасливо повернутися додому. Перший Б-клас, місто Борщів, Бобик Олександра підписала. Ви знаєте, ці емоції неможливо передати, тому що це кусочок дому, кусочок кожної діти. І кожен розуміє, з якою щирою душою, з добрим серцем це малювалося. І бодай, як би воно не було намальовано, але це малювалося з чистим серцем і з побажанням добра, миру і повертатися додому. Благодійний фонд закупив зараз 150 пасок, зараз 50 пакунків ковбаси. Так само маємо речі, футболки, які теж передаємо туди хлопцям на схід. Надіємося і віримо в тому, що до понеділка хлопці отримають всі посилки. Андрій Савчук везе продуктові набори у поштове відділення. Звідти він їх відправить воїнам українсько-російської війни. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.